Навіщо вираху блокували головний порт країни? Чому протести в Гонконгу на паузі? Та хто обстріляв пасажирські потяги в Нідерландах? Про це та інше далі в нашому огляді. До 340 зросла кількість загиблих під час протестів в Іраку. 61 людину поранено. Зіткнення, зокрема, сталися поблизу Басри, коли правоохоронці застосували силу, аби відкрити доступ до головного порту країни Умкасар. Його протестувальники блокували майже тиждень. Масові акції тривають уже 2 місяці. Спочатку мітингарі висловлювали невдоволення через безробіття та корупцію, а згодом стали вимагати повного перезавантаження влади. Щонайменше 3 осіб загинули під час протестів у Колумбії. 3 дні тому на антиурядовий марш у столиці Богаті вийшли понад 250 тисяч людей. Вони вимагали, щоб уряд відмовився від політики жорсткої економії. Мирний марш завершився сутичками з поліцією. Попри комендантську годину в столиці протестувальники не йдуть з вулиць. Поліція повідомляє про випадки вандалізму та мародерства. А в Чилі поліція застосувала проти активістів заборонені гумові кулі. За даними очевидців, правоохоронці цілилися просто в обличчя. Травми очей отримали майже 300 протестувальників. Уже понад місяць чилійці протестують проти соціальної та економічної нерівності. За цей час заарештовано понад 17 тисяч осіб. Із них майже 1000 й досі перебувають у слідчих ізоляторах. Тим часом в Гонконгу протестувальники взяли тайм-аут. Там нині відбуваються місцеві вибори. Для участі в голосуванні зареєструвалися понад 4 мільйони осіб. Це більше половини населення Гонконгу. ЗМІ повідомляють про рекордну явку. З самого ранку поблизу виборчих дільниць вишукувалися довжелезні черги. В опозиції сподіваються, що нинішнє голосування стане сигналом для китайського уряду підтримати демократичні процеси в автономії, заради чого гонконгці виходять на протести вже майже півроку. Щонайменше 27 осіб загинуло внаслідок авіакатастрофи у місті Гома в Демократичній Республіці Конго. Пасажирський літак упав на житлові будинки. На облавку перебували 17 пасажирів та 2 членів екіпажу. Скільки людей було в будинках, наразі невідомо. Рятувальники розбирають завали. Причини аварії з'ясовують. За деякими даними, у літака відмовив двигун. На південному сході Франції потерпають від повеней. Там кілька днів не вщухались зливи. Подекуди за добу випала 2-місячна норма опадів. Загинуло 2 осіб. Один потонув разом зі своєю автівкою. Ще одна людина зникла безвісти. Через ризик затоплення евакуювали кілька населених пунктів. Влада закликає жителів пересидіти негоду вдома. За прогнозами синоптиків, вже найближчої доби рівень води зменшиться. У нідерландському місті Дорст 2 15-річних підлітків обстріляли пасажирські потяги. Потрощено кілька шибок у вагонах. Ніхто з пасажирів не постраждав. Хуліганів затримали. У них вилучили пневматичний та газовий пістолети. Гендиректор залізниці назвав інцидент свавіллям, порівнявши його із диким заходом. Підліткам інкримінують пошкодження майна та незаконне володіння зброєю. На Марсі знову взялися бурити. Американський модуль «Інсайт» відновив роботу борової установки і вже зміг просунутися вглиб поверхні на майже 3,5 сантиметри, повідомили в НАСА. У такий спосіб хочуть визначити склад ґрунту Червоної планети. Попередня спроба закінчилася невдачею, оскільки бур не міг зачепитися за поверхню. Цього разу на нього тиснула механічна рука із закріпленим на кінці ковшом.